Welcome, ladies and gentlemen. Welcome to Chatham House. My name is Larissa Lutsevich, and I'm the head of Ukraine Forum. This is the first hybrid event at Chatham House since the COVID lockdown. And we have audiences joining us both inside Chatham House on St. James Square, but also via Zoom platform. We have over 180 participants joining us digitally. And for me, as a Ukrainian, for a change, the word hybrid has a positive news, because my country, Ukraine, has been a target of hybrid war for almost 7 years. And it has been difficult for millions of Ukrainians. So a couple of housekeeping rules. This event is on the record. We will be sharing and releasing the video after this conversation. And those who are watching us online will be able to send questions. And I'm not doing my Facebook here on my laptop. I will be taking those questions. So please apologies to the speaker and to the audience if I will be staring in the laptop for some time. And if you're watching us here and with us, thank you so much for, in a way, taking some risk to come and discuss Ukraine with us. Please do raise your hands, take off your mask, join us in the conversation. There will be a microphone to you, but stay seated, please, when you ask the question. Our speaker will speak some English, but mostly in Ukrainian for the speed and comfort of a conversation. So you have the interpretation devices with you, and there are instructions for the channels in English and in Ukrainian on your screens. On the Zoom function, you should use English channel for, of course, English and Korean. Unfortunately, Zoom still doesn't have Ukrainian language for a Ukrainian, if you would like to have it. So our topic today is peaceful and prosperous Ukraine, what it takes to get there, finally. And Mr. Andriy Yermak, who is the head of the Office of the President of Ukraine, is here with us today. He is part of the official visit of Ukrainian President Zelenskyy here to the United Kingdom. He will give us a bit of an update on that. But he is not new to Chatham House, I'm pleased to say. This is his second time. He was here in December of last year when we had the conference on Ukraine's great expectations. He's joined Zelensky's administration from the very beginning of his tenure as a president. And it's been now a year and a half when you think about it, the time that perhaps a little, perhaps too much, you tell us. But he started as an advisor, but then was promoted after the speech in Chatham House, I must say, to be the head of his office. So let's see where he ends up next after today's conversation. But he is not a simple manager of President's office. Mr. Yermak is involved in negotiations on a peace talks with Russia, part of the Normandy format. He's intimately driving the strategy about how to finally reach a ceasefire and to return Ukraine to its full territorial integrity and establish sovereignty over parts of Donbas and Crimea. In the past, he was a lawyer, but also a film producer. He's co-produced around four films, I think, if I'm not mistaken. And you know, it's a special, it was in the past life, but you know, in a way, this was the life when you were creating your own reality through film. Now you have to face it in your job as the head of the office. But as I was preparing for this event, and you know, Chatham House is celebrating its centenary, 100 years of establishing. And 100 years ago in Ukraine was a war ranging for this territory, a war for independence, when you had the armies of Bolsheviks, the Whites, the Germans, the French, the Ukrainian Independence Army, all trying to safeguard Ukraine's independence. At that time, it didn't work. And Ukraine was, in a way, partitioned between the Bolsheviks, Soviet Republic, the Poland, Czechoslovakia, at that time, Romania. And, you know, Ukraine since then returned to its territory. But if we think about what's happening right now today, there is still struggle for peace and struggle for prosperity. So without further ado, I want to bring in Andriy to a conversation. And you know, of course, we'll start with the purpose of his visit to London together with President Zelensky to sign the strategic agreement between Ukraine and the United Kingdom. It's the first agreement post-Brexit with the emerging market. The UK signed an agreement with Japan previously, but I wanted to ask for you and for Ukraine, for the specifically, what makes this agreement so significant? I think it is for the bilateral relations, and what brings it to a new level? Andriy, the floor is yours. Join us in conversation.
Good evening for everybody, and thank you, Arisa. Greetings to everyone present here today, as well to the people who join with us through the Zoom. Separately, I would like to greet the media representatives. I'm delighted to attend such influent think tank who is expected and respected not only in the United Kingdom, but around the world. Years ago, really, I had the honor to speak here, and it's my great pleasure to be here again. A lot of has changed during this year, and I would like and have very happy to have this opportunity to tell you about the current development. I hope that it will have frank and meaningful conversation. I'm once again grateful for you to this opportunity, and it's a great honor to me to answer to all questions which you have, and to share how the team of the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, implements its idea and how we are moving towards turning Ukraine in prosperous, successful, democratic states, and bringing peace to our lands, what is a very, very important for us and for all our people, of course, in our terms. And thank you for your first questions. Далі буду говорити українською мовою. Дійсно, дякую за ваше запитання, Орися, стосовно дуже важливого візиту і підписання дуже важливого документу. Я би сказав так, що по суті підписання цього документу означає, що наші країни, вони дійсно мають спільні цінності, і ми, українці, віддані демократії, повазі прав людини і норм міжнародного права. І також ми разом поділяємо розуміння всіх глобальних загроз, які, звідки вони походять і як з ними боротися. Також я би сказав, що ми дуже чітко розуміємо і маємо дійсно прагнення бути партнерами у вирішенні глобальних викликів, які сьогодні є. І я думаю, що також ми можемо говорити про приєднання глобальної Британії. Цей термін, я знаю, зараз дуже поширений, та однієї з найбільш швидко зростаючих ринкових економік, які ще розвиваються. Я вважаю, що сьогоднішня угода, вона дає можливість дійсно синергії між нашими технологіями, між різними сферами економіки, такими як сільське господарство, сфера послуг. Що стосується торгівельного співробітництва, яке дійсно складає десь третину угоди, і сьогодні, коли наш президент і прем'єр-міністр підписували, це навіть було так дуже симпатично виглядало, бо це такий дуже великий документ, він так лежав на столі. І ця угода, я думаю, що вона є набагато більш амбітнішою з точки зору доступу, взаємного доступу на ринки, аж ніж існуючі сьогодні угоди про вільну торгівлю, які до цього моменту підписувала Україна. Крім того, Британія вже укладає угоди про безперешкодний доступ промислової продукції у відносинах з ЄС. Ми це називаємо промисловий безвіз. Тобто, так от з'являються такі терміни, які раніше не використовувалися.
І Україна, і це дуже важливо, не є останнім у списку цих країн, з якими така угода може бути укладена. Що ще дуже і принципово важливо, що ця угода є абсолютно безпрограшною для обох країн. Тобто дуже важливо, щоб всі стосунки, а вони, мені здається, що тільки коли стосунки є взаємовигідними і взаємно цікавими, вони мають свою перспективу. Ми вважаємо, що ця угода теж допоможе Великобританії вирішити можливі питання, пов'язані з перехідним після Брексіту періодом. А для України вона дасть можливість диверсифікувати наші експортні ринки. Я думаю, що вона також надасть можливості розкрити великі перспективи і великі можливості торгівельні для обох країн. Поточний обсяг торгівлі на сьогоднішній день, він складає десь приблизно 2 мільярди фунтів. Але ми вважаємо і ми впевнені, і це сьогодні обговорювали під час переговорів прем'єр-міністр Джонсон і президент Зеленський, що ця угода, вона дуже швидко дасть можливість підняти рівень, і це буде набагато більше з точки зору товарообігу. Але важливо також зазначити, що це не тільки ця угода передбачає не тільки торгівлю товарами, тому що ми знаємо, що дуже важливо, щоб різні сфери економіки, вони дуже гармонійно розвивалися. Тому, безумовно, йдеться і про торгівлю послугами. І тут Україна може запропонувати британським компаніям, які шукають технічну та IT-експертизу, дещо дійсно дуже цінне. І угода, ми сподіваємось, об'єднає Лондон як фінансову столицю Європи, так Україну, як дуже швидко зростаючий IT-кластер в Європі. Ви знаєте, що Україна дуже багата на спеціалістів і молодих спеціалістів саме з цієї сфери. Вони сьогодні працюють в багатьох країнах світу. Також йдеться в цій угоді про стимулювання інвестицій і захист інтелектуальної власності, і розширення не тільки політичного взагалі, але й економічного співробітництва. Також я хотів би сказати, що безумовно ця угода, вона стала таким дуже потужним кроком щодо наших відносин. Але якщо подивитись на історію відносин між Україною і Великобританією, то ми давнішні, дуже добрі і дуже знайомі один іншому партнери. І я думаю, що наші двосторонні відносини, і це дуже чітко продемонстрував і цей візит, вони виходять далеко за рамки тільки цієї угоди. Дуже важливо для нас сьогодні, для країни, яка веде війну останні 7 років, це продовження нашої співпраці у військовій сфері. І сьогодні Великобританія є і тут одним із наших головних партнерів. Я можу привести декілька прикладів тільки останнього співробітництва між нашими країнами. Ми у вересні провели дуже успішні стратегічні спільні навчання, де 250 британських, під час яких 250 британських десантників вилетіли з Великої Британії і потім спустилися на парашутах в Україні, де об'єдналися тисячі українських військовослужбовців для спільних тренувань. І дійсно вони пройшли дуже успішно, і це було визначалося і під час цих подій, а також вчора
під час наших переговорів з цього приводу. Для нас дуже є важливим для України, що Великобританія також допомагає нам розвивати нашу морську безпеку і підтримує наші навчальні ініціативи для нашого флоту, яке дуже важливо для того, щоб спрямувати здатність нашого флоту, нашого ВМС для боротьби з загрозами, які є у нас в Чорноморському регіоні. Let's stop you here because the time's running. We have a lot of other questions. You can come back if something critical is missing. If you need interpretation, by the way, from questions, do you have the sets for you? Yeah. If I don't understand. So I think it's great that you pointed to this win-win situations, win-win spirit of the agreement, because you come from the region where zero-sum game, especially with Russia, vis-a-vis its neighbors, is the more modus operandi. And that's why Ukraine so much wants to integrate with the Euro-Atlantic structures, with the European Union. And then you personally are now involved for, almost a year and a half negotiating with Kremlin to ensure there's peace in Ukraine. And, frankly speaking, you've had some successes with prisoners released, with ceasefire that was holding, very fragile, but it was one of the longest periods of ceasefire. But, overall, we have a feeling, when observing this from the outside, of course, that Putin doesn't really want peace. That in a way, he's trying to wreck Ukraine, to subjugate it, and to reestablish its control. So my question is then, in a way, what should be Ukraine's strategy under the circumstance when we do see such an aggressive neighbor that doesn't want peace? Зараз відповім на це запитання, але трошечки одне слово, хотів одне речення закінчити минуле питання. Я хотів би, використовуючи цю можливість, ще раз, і це дуже важливо, говорити дякую, подякувати і Великобританії, і особисто прем'єр-міністру Джонсону за ту підтримку, яку ми відчуваємо, і за постійну підтримку Великобританією нашої територіальної цілісності і суверенітету. І ми дійсно отримали дуже потужний і сигнал, і підтримку, і це було озвучено багатьма політиками, урядовцями, з якими ми зустрічалися, і сьогодні в парламенті. Ми дійсно дуже це цінуємо, і це дуже важливо для України. Що стосується дійсно вашого питання стосовно ситуації з переговорним процесом, з війною на Донбасі. Ви знаєте, я хочу сказати, що стратегія України, вона дуже проста, і для нас життя кожного українця є пріоритетом. І я вважаю, це програмна така позиція і президента Зеленського, яка була озвучена ним і під час президентської кампанії, яка залишається його пріоритетом і пріоритетом всієї нашої команди. І дійсно, щоранку я отримую інформацію про те, що відбувається на фронті. І безумовно, ми живемо в цьому ритмі і живемо цими цифрами, цією інформацією. І на щастя, і я вважаю, що це велика перемога і великий крок вперед, що сьогодні вже практично 70-й день, ми маємо режим тиші, режим припинення вогню. Цей режим, безумовно, є дуже таким хрупким, він дуже важко народжувався, було дуже багато і переговорів і так далі. І практично кожного дня, безумовно, ти тримаєш цю інформацію, постійно спілкуєшся із військовими і так далі. Але факт залишається фактом, він є.
Ми сьогодні маємо тільки одного нашого героя, якого ми втратили у вересні під час... Це був результат дійсно бойового бойової втрати. Десь в 20 разів скоротилися навіть не бойові, не прицільні постріли. Продовжуються, безумовно, ми отримуємо інформацію, і не тільки інформацію, а буваємо дуже часто, практично кожні два тижні президент відвідує позиції наших військ. Я можу сказати, що з 400 кілометрів сьогодні десь вже під 200 кілометрів, а це безпосередньо кожна точка, кожний передовий майданчик, де ми сьогодні побували з президентом. Це дуже важливо, тому що для кожного військового, який сьогодні захищає нашу рідну землю, побачити президента, почути його слова, а з нашого боку почути, що відчувають наші бійці, як вони ставляться до режиму припинення вогню, як вони сьогодні оснащені, як сьогодні в них умови. Це дуже-дуже важливо. Я хочу сказати, що наша стратегія, вона полягає не в прославленні військових зусиль, не в організації зворушливих промов і великих військових парадів. Наша стратегія полягає не в тому, щоб виходити в телевізійні ефіри та звинувачити росіян во всіх наших нещастях. Оскільки це, чесно кажучи, не дуже допомагає рятувати життя українців на передовій. Дійсно, сьогодні Україна на війні. І нам дуже важливо бути і обережними, і врівноваженими, щоб дійсно в реальному житті просувати інтереси України. Використовувати всі можливі площадки для переговорів, знижувати напругу і врешті-решт все це робиться для того, щоб рятувати життя наших людей. Ви знаєте, з приходом президента Зеленського до влади, дійсно, це була правда, всі міжнародні наші партнери вважали, що для миру існує дві перешкоди. Це було так. Це і Росія, і Україна. Сьогодні, і я вважаю, це теж досягнення роботи, в першу чергу, президента, всієї команди, що сьогодні ця перешкода одна – це Російська Федерація. І саме від Російської Федерації сьогодні залежить, коли ця війна припиниться. Україна зробила все. Сьогодні жодного партнера нашого, жодної країни, яка підтримує Україну, немає жодного сумніва навіть на 1%, що з нашого боку щось не зроблено, щось не виконано. Ми сьогодні делегації, які працюють в нормандському форматі, я можу вам, як людина, яка безпосередньо приймає в цьому участь, сказати, що ці переговори, ну, мінімально вони продовжувалися 8 годин. Бувало і 10, і 12. Сьогодні із-за ковіду мінський процес, він відбувається в вигляді відеоконференції. Сьогодні він проходить кожного два тижні, відбувається протягом декілька днів. Але ми кожного дня і кожної можливості, я повторюю, що ми готові працювати кожного дня, ми готові не зупинятися, тому що мир для нас вкрай необхідний. Це, я вважаю, в першочергове сьогодні є питання. Що стосується конкретних зусиль, які сьогодні ми маємо? Ми практично йдемо і виконуємо домовленості, які були досягнуті лідерами під час Паризького саміту, який відбувся в грудні минулого року.
З цього моменту було узгоджено, і зараз там технічні питання доузгоджуються, щодо чотирьох нових точок розведення. Практично узгоджено 20 точок щодо розмінування, а це дуже важливо, тому що, на жаль, дуже часто гинуть або отримують поранення цивільні люди і військові саме тому, що за ці 7 років практично дуже багато місць, які сьогодні заміновані, і навіть, я думаю, що ніхто не має чіткого розуміння, де ті міни можуть знаходитися. Ми отримали під час, це було рішення, яке було досягнуто ще у Парижі, ми постійно його піднімали. Наразі і на останній зустрічі політичних радників було зафіксовано таке рішення. На жаль, поки що воно не виконано щодо доступу Червоного Хреста на неподконтрольній українській владі території. Це дуже важливо для того, щоб дійсно провести верифікацію всіх людей. А ви знаєте, що президент Зеленський з самого початку сказав про те, що ми не зупинимось і будемо працювати цілодобово для того, щоб повернути всіх наших людей, всі, хто, на щастя, ми сподіваємося, живі, додому. Ми знаємо, і група гуманітарна, вона теж працює без остановки, тому що, на жаль, ми знаємо, в яких нелюдських умовах знаходяться наші люди там. Вони дуже часто є об'єктами і тортур, і про це розповідають люди, яких ми вже звільнили. А ви знаєте, що протягом цих півтора роки ми звільнили 140 людей. Ця робота продовжується. На жаль, сьогодні я можу сказати, що вже декілька місяців взаємне звільнення не відбувається. Не відбувається саме з причини того, що протилежна сторона не узгоджує списки. Постійно робляться якісь припони для цього. Зараз таким припоном вони говорять про нібито, що їм шкодить в цьому постанова Верховної Ради щодо місцевих виборів. Але ми постійно говоримо, що це нонсенс. Як сьогодні навіть таке гуманітарне питання, як життя і здоров'я людей, може залежати від документу, яким би він не був сьогодні. Тому цей процес продовжується. Я вважаю, що з української сторони немає жодних сьогодні зупинок щодо виконання всього об'єму домовленості у Парижі. Я вважаю, дуже багато там розмов, спекуляцій після зустрічі радників і так далі. Але я хочу сказати, нас деякі російські ЗМІ пишуть про те, що нібито для України сам факт проведення наступного саміту є самоціллю. Це, на жаль, підхоплюють і деякі ЗМІ українські. Так от я хочу сказати, що це не самоціль, але безумовно, сьогодні війна йде на українській землі. Тому ніхто, як ми, сьогодні не зацікавлений для того, щоб ця війна припинилася. І безумовно, ми вважаємо, що такий саміт, така зустріч повинна відбутися, як можливо, скоріше. В цьому нас підтримують і наші партнери з нормандського формату, Німеччина і Франція. І ми вважаємо, що саме така зустріч, тому що всі політичні рішення приймаються дійсно тільки на рівні лідерів. І ми вважаємо, що це вкрай необхідно для того, щоб рухатися вперед і врешті-врешт зробити те, що так очікує весь український народ. І ви знаєте, трошечки хочу вам
поділитися саме емоціями, які ми кожного разу відчуваємо, коли приїжджаємо на Донбас і спілкуємося з людьми. Як з людьми в містечках, так і з військовими, які, по-перше, сьогодні говорять, ви не розумієте, що таке, коли ми чуємо цю тишу? Що таке відчуття дійсно, що ми не гинуть наші побратими, не гинуть наші друзі? І що таке говорять люди в цих містечках, які за 7 років звикли від того, що вони зранку прокидаються зі звуками канонади, що хтось втрачає близьких і так далі. Тому сьогодні ми відчуваємо цей посил, цей мандат від українського народу, від українського суспільства щодо припинення війни, щодо повернення наших територій, безумовно, і це дуже важливо, на українських умовах, в українських інтересах. Але дійсно, тому переговори продовжуються. Я вважаю, що наступного тижня, можливо, в нас пройде відеоконференція політичних радників. І ми все ж будемо сьогодні говорити про те, щоб як можна скоріше відбувся саміт і вже були якісь рішення. І наостаннє хочу сказати. Сьогодні настав час, коли український план урегулювання, він лежить на столі. І сьогодні нам дуже важливо, що у всіх наших партнерів є чітке розуміння. І сьогодні вже неможливо сказати, що щось не робиться Україною. Сьогодні або Росія дійсно готова до припинення цієї війни, або повинна сказати, що вона не готова до цього. Але сьогодні от ця позиція українська, вона є дуже важливою. Тому що, ще раз хочу сказати, був деякий період, коли нам говорили, що вже там наші партнери якось так ставляться, вони вже там дуже багато часу приймають в цьому участь. Є таке враження усталості від України і так далі. Сьогодні такого відчуття немає. Сьогодні така позиція, яку я чую під час нормандських переговорів з боку і Франції, і Німеччини, вона абсолютно чітка, вона абсолютно за підтримки України. Тому я вважаю, що сьогодні як на дипломатичному рівні, так і на політичному України Україна займає чітку позицію, Україна йде до миру, і ми дуже-дуже сподіваємося і не зупинимось, поки не принесемо мир на нашу землю. Thank you for explaining your effort, and I think there will be questions maybe on deterrence and other things, but I would like to move now to the audience. I don't want to monopolize all the attention I have here, especially because we have guests coming here. So I would like immediately start opening for questions from the audience, and I have some of them pouring here through Zoom, so I will be perhaps grouping. So if you just raise your hands, I'll take two questions from the room, then we'll come back to you. For answers, please, here, Tim. Just stay seated, please. Yeah, like that. Mr. Yermak, thank you very much for coming, and welcome. Introduce yourself. Sorry, my name's Tim Ash from Blue Bay Asset Management in London. We invest in Ukraine. We've bought into the story in the last 5 years, the turnaround in the story. It's a pretty simple question from my perspective as an investor in Ukraine. I don't understand really what you're trying to achieve at the National Bank of Ukraine. The National Bank of Ukraine, from an investor perspective, is the number one reform institution in Ukraine. The transformation at the National Bank of Ukraine in the last 5 years has been remarkable. From a really non-functioning institution 5 years ago that was a risk to the system, to a situation 6 months ago where this institution was international class, international standard. And I think it's a reflection of the hard work and effort of the staff of the National Bank of Ukraine, Governor Gontareva, Governor Shmoly, the deputy governors, all the staff that
actually put their lives on the line in many instances in doing what they did. Just shorter because there are many people. Sure. Just a question. Sure, but I guess the question is, you know, you've changed the governor, you've changed three deputy governors, the two remaining deputy governors are under attack from the National Bank Council and seemingly by the governor. Why would you want to change an institution that is the most successful institution? Why would you mess with something that is working? And, you know, you say you believe in the independence of the central bank. Well, changing four of the six deputy governors and looking to remove another two deputy governors doesn't suggest you really believe in the independence of the central bank. How can you assure people like me the National Bank of Ukraine is safe? Thanks, Tim. Last time you were just an advisor on foreign policy, so you understand now you have to also answer questions on domestic policy. But before you answer the question on the National Bank, I'll go, yes, here, please. Take off your mask. Mr. Yermak, thank you very much for that overview you've given us. I just wondered, coming back to the conflict situation and really the context of your visit today to London, whether, in your view, you consider that the UK has any particular role additionally it could play vis-a-vis the occupied territories. Mm-hmm. And I ask that sitting in a country that's not in the Normandy format and soon is out of the European Union. I suppose it's a hypothetical question, really, but do you consider that the UK should be trying to be in the Normandy format? Mm-hmm. Okay, great. So you may start with the conflict to tie up with what you were saying and then go to domestic reform and then do... Я почав говорити про те, що безумовно ми сьогодні, вчора і сьогодні говорили з нашими колегами з Великобританії відповідно до нашого співробітництва щодо безпеки. І безумовно, і вчора, і сьогодні нам не треба нічого було роз'яснювати. Ми дуже вдячні за те, що саме наші британські колеги все розуміють, що відбувається, на якій стадії сьогодні ця війна і яка допомога сьогодні Україні потрібна. Тому я вважаю, що після цього візиту співробітництво між Великобританією та Україною вийде на новий якісний рівень, абсолютно новий. Я вважаю, що нам наше співробітництво в першу чергу щодо військово-морського флоту, воно буде мати абсолютно реальне втілення в життя. Ми дуже розраховуємо на отримання військової допомоги від Сполученого Королівства, яка включатиме в тому числі великий контракт на придбання летальної зброї. Ми абсолютно в складі делегації перебуває і міністр оборони України, тому зі своїм колегою і вчора, і сьогодні вони продовжили перемовини, які, я абсолютно впевнений, будуть мати конкретні домовленості, конкретні кроки. І я вважаю, що ми дійсно сьогодні маємо в особі Великобританії абсолютно конкретного стратегічного військового партнера України. Що стосується нормандського формату? Ну, є формат, який вже багато років існує. Але я вважаю, що для того, щоб Великобританія зіграла свою роль важливу в урегулюванні конфлікту війни на Донбасі, не обов'язково змінювати формат, не обов'язково додавати. Сьогодні в нас вже є
і практика, і є результати роботи формату в тому складі, який він є. Тому я не думаю, що це шлях, але абсолютно впевнений, і це теж обговорювалося, про роль Великобританії безпосередньо в допомозі в урегулюванні конфлікту на сході України. Ваше питання. Ви знаєте, для нас існування незалежного, професійного Національного банку є одним із наших пріоритетів, про який ми завжди говорили. Тому трошечки я не розумію, коли ви говорите про те, що ми там когось там змінюємо і так далі. Відбулася подія, яка дійсно мала такий великий резонанс, тому що безумовно Національний банк відіграє велику роль. І безумовно, ті реформи, які пройшли останніми роками, і завжди це відзначаємо, і про це говорить і президент, про це говорить і уряд України. Але коли була подана заява головою Національного банку, який дійсно, коли її подавав, він її подавав, наскільки я знаю, зі словами, що я вдячний пану президенту за те, що я продовжував рік працювати, але це було його рішення. І сьогодні, після всіх цих розмов, прийшла людина, яка, наскільки я знаю, не викликає його кандидатура ні в кого ніяких зауважень. Він теж, між іншим, сьогодні в делегації, має багато зустрічей тут, має сьогодні дуже добрі стосунки, професійні стосунки із Міжнародним валютним фондом, і зі Світовим банком і так далі. Тому якщо питання стосувалося принципів, то вони для нас є абсолютно чіткими. Національний банк завжди буде незалежним, завжди буде мати цю гарантію і буде продовжувати працювати. І якщо ви сьогодні згадаєте, що протягом цих півтора року, я думаю, що я буду мати можливість перелічити ці відомі і дуже важливі реформи, які сьогодні ми зробили. І одна із цих реформ, одна із цих дуже потужних кроків, які дуже важливо було прийняти, це був банківський так званий закон, який без цього закону неможлива була успішна співпраця з Міжнародним валютним фондом. І дуже багато хто сумнівався, що цей закон можливо прийняти. Так, він приймався дуже важко, але він прийнятий сьогодні. І це, я вважаю, ще одне підкреслення і підтвердження, тому що українська влада, український парламент сьогодні, як ніхто, зацікавлений в незалежності і професійності роботи Національного банку. Дякую. And then I'll see if I can combine some of them, depending on the subject, with questions coming on Zoom. Олеся Хромичук, I'm the director of the Ukrainian Institute, London. I'm going to ask you something that you've already touched upon, but I'm hoping for a more concrete answer if possible. So especially in the context of what you said, that every life of every Ukrainian is a priority for the state. So in the prisoner exchange situation, some of the individuals who were returned to Ukraine had actually been arrested on the occupied territories and were sentenced on criminal charges, not political charges. And yet at the same time, we have the situation where people who have been arrested because of their position of pro-Ukrainian position, defending Ukrainian statehood, are being held in places like Izolyatsiya, essentially a concentration camp in Donetsk, who never make it to the actual lists. What is the state doing to ensure that each and every person, not just those who are already in public eye, who are already advertised by the media, essentially, but each and every person, ordinary people who are just grabbed on the street, essentially, and put in these inhumane conditions, make it to the list, because this is for them a question of life and death. Thank you very much. Can please take one more question here, and then we'll come back to it. No, over there, gentlemen, yeah.
Go ahead. Yes. Ben Hall from the Financial Times. Actually, if I may, one and a half questions, because I wanted to follow up on Tim's. Make them snappy. Governor Smalley resigned because the president didn't stand by the bank through months and months of intimidation. You have lost the confidence of the international investor community. What can you do to restore it? Second question is actually on foreign policy. The turmoil in Russia's backyard, Kyrgyzstan, Belarus, Armenia, Azerbaijan, all very different. But to what extent do you think it is a threat to Ukraine or an opportunity, given that it's obviously a distraction for Mr. Putin and a sign that his backyard is vulnerable and not secure? Thank you very much. And maybe we'll start with the prisoners question, because there's something that ties in nicely actually to your regional security question. Дуже дякую вам за ваше питання. Воно дійсно дуже важливе. І я, ви знаєте, почну з того, що безумовно, коли ми почали займатися і коли почали працювати щодо звільнення наших полонених, то ви знаєте, що першим кроком було звільнення наших моряків, звільнення політичних в'язнів, які у всіх були на слуху і всі про них говорили. Потім була така ситуація, що списки, які формувалися, вони формувалися не тільки з боку Служби безпеки, не тільки інформацію, яку ми отримували від родин людей, які там знаходилися. Також це були люди, які потрапляли у ці списки з боку і омбудсмена, офіса і так далі. І безумовно, я можу з вами погодитись, що дійсно, коли ми робили другий, третій обмін, там було один-два людей, які були знаходилися на той території за вчинення злочинів, які не були пов'язані саме з війною. Але коли ми вперше отримали цей сигнал, сьогодні два ці трека, вони відокремлені. Все, що відбувається в Мінській групі, сьогодні стосується тільки людей, тільки наших військових, тільки людей, які знаходяться на неподконтрольній території в результаті своєї проукраїнської позиції, або це люди, які воювали за Україну. Всі люди, які сьогодні не мають цього зв'язку, їми займається офіс омбудсмена, і до цього Мінська група не має ніякого відношення. Сьогодні ми кожного разу, коли президент відвідує міста Україною, ми маємо зустріч, в тому числі з родинами людей. Ми дуже ретельно вивчаємо сьогодні, якщо потрапляє якась інформація, що людина знаходиться там. Цієї інформації, наприклад, не було або у Служби безпеки, або у військових. Ми все це перевіряємо. Але ще раз хочу сказати. Сьогодні це ускладнюється неможливістю. Ми передаємо це до Червоного Хреста, ми передаємо це до ОБСЄ. Але поки Червоний Хрест не буде мати сьогодні допуску на цю територію, чітко зрозуміти, тому що під час переговорів, в роботі гуманітарної підгрупи, вся інформація, повірте, яка сьогодні є, вона автоматично, негайно передається. Але сьогодні в процесі роботи щось підтверджується. Ми знаємо, наприклад, ми навіть знаємо від людей, яких ми забрали, вони говорять, я знаю, що ця людина там. Коли ж ми даємо ці списки, ми ж отримуємо через ОБСЄ або підтвердження, або ні. Тому ви, безумовно, праві, ця робота ведеться. Сьогодні дуже потужна група з представників Служби безпеки, з представників прокуратури, з представників військових. Вони все це вивчають,
Якщо ви маєте особисто або через ваші контакти якусь інформацію, що якась людина не потрапила до цих списків, будь ласка, передайте нам, і вони будуть вивчені абсолютно негайно, і вони будуть залучені до цих списків. Сьогодні я можу вам сказати, що десь в районі 100 людей це останні списки, які ми передали декілька місяців тому. І очікуємо на підтвердження. І зараз сьогодні навіть поставлена задача людям, які сьогодні працюють в гуманітарній підгрупі, навіть якщо ви сьогодні можете погодити 2, 5, 10, ми готові зробити все з нашого боку для того, щоб повернути. Для нас дійсно життя кожного українця – це є пріоритет. Що стосується... Before you go into, I just want to tie in because there was a question from Zoom that is also linked to regional security that Ben asked. Okay. So one was on investor confidence. Perception matters, you know it. It's not just what you do, but also how this is perceived in the West. And, you know, how do you planning to restore the investor confidence? And of course, Ukraine's neighborhoods, especially with Belarus, is in turmoil, right? I mean, the Russia is in a way trying to tighten the circle, you may argue. And here I have also a question from Maria Shagina from Zoom, who is specifically saying Ukraine has lately revamped its sanctions policy and pledging to enhance its coordination with international partners so that the sanctions align what EU and US is doing on this front. The UK has recently imposed sanctions for Belarusian officials. Is Ukraine planning to follow the UK and EU suit, and how will Kyiv navigate regional geopolitical situations? So investors and Belarus. Безумовно, Україна, як ніхто, розуміє і краще за всіх розуміє, що відбувається сьогодні в країнах бувшого Радянського Союзу, якщо ми говоримо в першу чергу за Білорусь. Я зараз відповім про це. Я хочу вам сказати, що нещодавно президент Зеленський підписав нову стратегію національної безпеки. Попередня версія була прийнята в 2015 році. І я можу вам сказати, що нова стратегія вона, безпеки України, вона побудована на трьох стовпах. Перший з цих – це стримування. Це посилення секторів оборони та безпеки, щоб зробити агресію проти України надзвичайно дорогою чи навіть неможливою. Друге – це стійкість. Здатність нашого суспільства та державних установ адаптуватися до змін безпекового середовища, яке сьогодні змінюється дуже-дуже швидко. Та продовжувати шлях сталого розвитку шляхом мінімізації зовнішніх та внутрішніх загроз. Тут я не можу не подякувати Четемхаусу і Орисі за ту роботу, яка щодо досліджень, які були вами зроблені, і вони дійсно дуже допомогли. Дякую вам. І я думаю, що ви відмітили, що та концепція, яку ми розробили на базі цих досліджень, вона є в цій стратегії. Ну і третій стовп, який дуже важливий, про що ви говорите, це партнерство. Це безумовний розвиток стратегічних відносин з ключовими міжнародними партнерами. В першу чергу це з ЄС та НАТО і з членами цього альянсу, Сполученими Штатами, Великою Британією. І безумовно дуже таке прагматичне, енергійне співробітництво з країнами відповідно до українських інтересів. Тому, якщо ви сьогодні мене спитаєте щодо нашої стратегії, і що ми проговорювали під час візиту і до Брюсселю, і до Сполученого Королівства. Безумовно, ми розраховуємо, що наші партнери після подій, які відбуваються в Білорусі,
Після подій, які відбуваються в Таджикистані, після подій, які, на жаль, ми можемо, і є такий ризик, бачити на виборах в Молдові, на виборах в Грузії, більш ретельно, більш уважно подивиться на ситуацію щодо вступу України або приєднання України до НАТО, щодо посилення цієї роботи, щодо дійсно можливо створення спільно з Україною в Україні центру щодо боротьби з контрпропагандою, з якій сьогодні стикається Україна, яка сьогодні є дуже важливою зброєю, і в якій сьогодні Україна напрацювала вже дуже великий досвід, але дуже потребує допомоги і співробітництва з нашими партнерами, в першу чергу з членами Альянсу. Тому, дійсно, для нас дуже занепокоїть те, що відбувається. Більш того, сьогодні події, які відбуваються насамперед в Білорусі, це для кого ж може просто якісь там політичні події? Для нас ми маємо дуже великий кордон з Білорусі. І якщо найгірші сценарії, вони будуть втілюватися в життя, це безпосередня погроза незалежності України. Україна сьогодні є форпостом. І сьогодні нам треба звернути на це увагу і не тільки говорити про це, а дійсно робити конкретні кроки і конкретні дії. І повірте, це питання без всяких там дипломатичних умовностей піднімалося і під час перемовин, і я дуже хочу використовувати цю можливість, подякувати нашим колегам з Європейського Союзу, тому що ми мали дійсно дуже успішний саміт Україна-ЄС. Ми повернулися дійсно з підписанням багатьох документів. Також я можу сказати, що ми дуже вважаємо дуже успішним візит президента до Сполученого Королівства. Вважаємо його історичним. І я думаю, що наші колеги нас почули. Далі будемо дивитися за конкретними втіленням цих домовленостей. Але дійсно сьогодні я вам дуже дякую, що ви підіймаєте це питання, тому що дійсно для України це наше життя, це наша безпека. І якщо ми будемо дивитися, аналізувати те, що відбувається, то ми чітко будемо бачити ці погрози, ми будемо чітко ці виклики, і нам дуже важливо разом відповідати і відчувати, що наші партнери з нами. І в Брюсселі, і в Лондоні ми це відчули. This is a very strong message and appeal to Ukraine's allies, and especially for the collective security. And I believe this is something that Ukrainian citizens intimately feel, the lack of security, the threat, something that when reforms are moving forward, even on the anti-corruption front, the lack of security threatens, makes it more difficult to push complex reform when suddenly, you know, your whole society norms, maybe they're not perfect, maybe they're not so good, unravel. So I share with you the kind of appeal to think about how the security can be extended to countries like Ukraine, like Moldova, eventually like Belarus, but perhaps this is my opinion, Andriy didn't say that. But if I may, because where London is the global financial center, doing so far so good. And Ben asked you, you were in business before starting being in government, but perhaps you can give just a few remarks about how do you think Ukraine can become attractive for investors? Because Ukraine needs technology, like you said, Ukraine needs capital. And this is something in London, it's here. There are plenty of, you know, investors who are looking at emerging markets. What is it that's missing? Why are they not pouring funds into Ukraine? Дякую, Рисю, за ваше запитання. Знаєте, я зараз відповім на нього, і
ви мені дали дуже добру можливість сказати про те, що ми робимо сьогодні, що вже зроблено. Але я згадав такий момент, коли останній раз ми з президентом були на фронті, йшли до передового пункту, який відрізняє до сірої зони там 50 або 60 метрів, йшли дуже, дуже довгою дорогою траншеєю. Я почув від наших військових, що сьогодні цими траншеями прорита сотні кілометрів. І тому дуже важливо розуміти, що сьогодні сотні кілометрів моєї країни розрито траншеями. В моїй країні йде війна. Але в той же час президент говорить і продовжує реформувати Україну. Реформувати саме для того, щоб зробити її успішною, зробити її привабливою для наших партнерів, для інвесторів. І я хотів би тут, я думаю, що це дуже важливо, сказати вам тільки про 10 основних реформ, які сьогодні, я спробую дуже швидко це зробити. Не буду зупинятися на суті, я думаю, що воно. Що зроблено сьогодні за ці півтора роки? Тому що, мені здається, дуже-дуже мало про це говориться, дуже мало ми можемо бачити, читати. Насамперед, тому що ви знаєте, що багато засобів масової інформації сьогодні в Україні, вони залишаються в приватних руках, і саме фінансові групи, так звані олігархи, сьогодні контролюють ці засоби масової інформації. Так от, перша реформа – земельна, яка дуже довгий час ніхто не навадився її провести. Про неї завжди говорили, ми це зробили. Я вже говорив про банківський закон, про банківське регулювання. Ми зробили реформу ринку газу. Ми завершили анбандлінг Нафтогазу, чого теж багато років ніхто не вірив, що це можливо зробити. Ми прийняли закон про концесії, і сьогодні вже декілька морських портів вже підписали угоди. Ми зробили не так давно легалізували азартні ігри. Цей бізнес існував, всі про це знали, але він був нелегальний, його кришували конкретні люди. Сьогодні він вийде і стане легальним. Цей закон теж дуже важко приймався, але він прийнятий. Ми прийняли і зробили демонополізацію індустрії виробництва спирту. До останнього тільки Україна і Білорусь зберігали монополію на виробництво спирту. Ми тільки за 8 місяців цього року фонд державного майна провів близько півтори тисячі успішних аукціонів. Тобто сьогодні дійсно цей орган почав працювати і дійсно почала працювати програма приватизації. Ми прийняли закон про спліт, який щодо реформування небанківського фінансового сектору. Він дійсно кардинально зменшує кількість регуляторів і наглядових органів за небанківським ринком фінансових послуг. Ми продовжуємо реформу дерегуляції економіки. Тобто сьогодні дійсно протягом навіть останніх років для того, щоб перекласти там, ручку з одного сторони стола, повинно було отримати дуже багато ліцензій, узгоджень, якихось погоджень від правоохоронних органів. Сьогодні тільки за 2 роки Україна, яка посідала 64-те місце у рейтингу ведення бізнесу від Світового банку, вона і саме ці пункти, вони здійснилися не в 19-му, а саме протягом 20-го року. Сьогодні це вже 76-те місце. Безумовно, ще дуже багато чого треба зробити, але це робиться.
без прецедента цифровізація. Якщо хтось мав можливість бачити презентацію нашої програми «Дія-2» декілька днів тому назад, ви могли побачити, що дійсно сьогодні Україна стає передовою країною щодо цифровізації, і сьогодні багато послуг переходить в онлайн. Сьогодні контакт між громадянином і державою, він дійсно практично зводиться до мінімуму. І це тільки початок. Сьогодні в нас є, це тільки те, що зроблено за півтора роки. Тому я вважаю, що, безумовно, дуже багато, ви знаєте, що ми прийняли спеціальний закон до інвестиційних нянь. Дійсно, сьогодні приділяється дуже багато уваги щодо створення сприятливого клімату для іноземних інвесторів. Кожний візит президента, він включає в себе зустрічі з великим бізнесом. Сьогодні йде відкритий діалог. Ми сьогодні чуємо, безумовно, є багато чого ще робити. Але сьогодні влада є абсолютно прозорою, вона є безпрецедентно відкритою для діалогу з бізнесом. І, чесно кажучи, я можу вам сказати таку річ. Безумовно, ми теж там в цьому інформаційному колі, але коли ви чуєте, що говорять і дуже там часто критикують там якісь там бувші чиновники або люди, які працювали, я хочу вам запропонувати, що ви також розмовляли і чули людей, які сьогодні працюють. А то складається така ситуація, коли, ви знаєте, ну якщо сьогодні там, будучи в такій демократичній країні, як Великобританія, яка багато там сотень років має історію, якщо ми будемо слухати тільки одну, там, наприклад, лейбористську партію, то теж це буде тільки однобічне враження від того, що відбувається. Excellent. I think it's very good that you pledge to communicate both internationally and also in Ukraine, because I think, frankly speaking, this is something that Ukrainian society widely needs, is to understand its threats, but also to understand its strengths. And I think this is where this resilience you were talking about will come from, and this is where, you know, the strengths under the feet of this nation that is, like you said, a frontline state that feels the breath of insecurity from Russia, but also internally from shedding the Soviet legacy that you described in business, that is so difficult. That is so difficult, and it's hard to find a country of the magnitude and size of Ukraine that went through reform. That is why we have Ukraine Forum here in Chatham House, ladies and gentlemen, where we follow these domestic changes. We will be having an event on resilience with Anton Heraschenko next few weeks. We are looking at local elections, the results of local elections. We will be looking at judicial reform. And I would like to thank you for continuing bringing your vision here in Chatham House. We hope other officials like you will also engage with us from the team. And that's why I think it's so important of our event today. I would like to ask you to clap in the, you would like to, just a word? Yeah, but please. No, we were not opening for questions because we are running well beyond time. So just 1 minute, please. Я хотів би сказати наступну дуже важливу річ. Перше. Ви знаєте, президент, який був досить успішним, саме для того, щоб реформувати країну, для того, щоб її змінити, пішов у політику. Це його пріоритет, і він не змінився протягом півтора роки. А що би я... По-перше, мені дуже приємно, що такі поважні люди і такі впливові люди дійсно так глибоко опізнані, і вас цікавить те, що відбувається в Україні. Для мене дійсно це, навіть якщо ви ставите якісь гострі питання і так далі, я хотів би запропонувати, якщо у вас є така можливість, більш частіше, на жаль, безумовно, є ковід, є, але ви ж бачите, життя продовжується, приїжджати до України,
Ми завжди готові відповідати на будь-які питання. Але саме найкраще – це вживу побачити, що відбувається. Побачити, як будуються дороги. Побачити, як виглядає країна по-іншому, коли ти їдеш сьогодні. А ми збудували тільки в цьому році в 10 разів більше, ніж протягом всього попереднього періоду. І ви будете бачити, що дійсно країна змінюється, що дійсно сьогодні змінюється менталітет людей, що дійсно сьогодні країна стає більш відкритою, країна стає більш привабливою. Ну, а яка вона красива, дійсно, навіть я не розумів, але зараз маю можливість їздити дуже часто з президентом. Останні ми проїхали буквально протягом останніх місяців практично всі регіони. Навіть я не розумів, яка Україна красива, яка вона потужна, який потужний потенціал ми маємо. Тому дякую, без вашої уваги, без ваших питань, без вашої критики, я думаю, це би не відбувалося. Тому я ще раз дякую за цю можливість. І кожного разу, коли буду приїжджати до Лондона, якщо будете запрошувати, завжди з задоволенням. Дякую всім. Would you please join in the appreciation of the speaker today? And I would like to... And I would like just to thank the voice of Andriy Yermak into English today, Irina Inuzemtseva, who was joining us actually from Kyiv to interpret his remarks. Thank you very much for coming. Thank you so much.